На Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. Доброго ранку. Розпочинаємо з останніх повідомлень зі сходу України. Там бойовики 14 разів обстрілювали позиції українського війська. Втрат серед наших захисників немає, поранених також. Найактивнішим ворог був на Маріупольському напрямку. Там окупанти били з потужних мінометів біля Павлополя. Водночас противник уникає відкритих бойових зіткнень, але усіляко намагається підтримувати нестабільність на фронті, повідомили у штабі об'єднаних сил. На контрольно-пропускному пункті Новотроїцьке затримали чоловіка, який намагався вивезти з окупованої території шахтне обладнання вартістю майже 1,5 мільйона гривень. Авто, яке зупинили прикордонники, прямувало до Маріуполя. За попередніми даними, знайдене устаткування належить одній з копалень Донецька. Усе викрадене везли на продаж. У Луцьку стріляли посеред білого дня. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Постраждали місцевий підприємець та кримінальний авторитет. Обидва у лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує. За попередніми даними, дві групи чоловіків зустрілися у кафе з'ясувати стосунки. Ймовірно, домовитися не вдалося, тож почалася бійка, а потім і стрілянина. З місця події усі учасники конфлікту втекли на машинах, на яких і приїхали. Лишилася лише чорна БМВ на євро-номерах. У місті оголосили план перехоплення «Сирена». Дві групи між собою устроїли, як ми вважаємо, бандитські розбірки. Тобто поки що це як одна із основних версій. Можливо, щось було інше, але це вже будемо встановлювати по ходу. Розбір відбувався десь між особами близько до 15 чоловік. Порушено кримінальне провадження за даним фактом, порушено по замаху на вбивство двох і більше осіб, по факту вбивства особи і по факту хуліганства. Дах протікає, штукатурка сиплеться, каналізація забита. І немає ані гарячої води, ні опалення, ні газу. У таких умовах виживають залізничники в єдиному гуртожитку прикордонного містечка Чоп на Закарпатті. Річ у тому, що будівля фактично загубилася у паперах. І тепер немає господаря. А 300 мешканців залишились сам на сам із проблемами. Тільки не витирай підлогу на цій кухні, вона за годину знову буде мокрою, розповідає мешканка гуртожитку Ганна. Все треба міняти. Каналізацію, труби. Всі, бо то тече, бо то дуже вже старий із-за того лише. То дуже вже старий. Може старший, як я. Старі труби вже давно прогнили. Їх у гуртожитку не міняли 40 років, розповідають мешканці. Тож постійно протікають, а каналізація у багатоповерхівці вже кілька років не працює взагалі. То від початку гуртожитку все стоїть. От, для прочистки цей, що є каналізаційної труби, вона навіть не закрита. І воно ж, звісно, якщо є напор, воно все витікає до гори. Немає у будівлі ані газу, ані обігріву. Ще й дах протікає. Усі 300 пожильців цього будинку – колишні або теперішні працівники залізниці. Ще кілька років тому споруда перебувала на балансі Львівської залізниці, а з 2015-го її передали у відомство міської ради. Проте через помилку в оформленні документів будівля фактично залишилась без господаря. Із 16-го року не перебуває на жодному балансі міста. Я приходила на сесію, просила депутатів, щоб визначили балансу утримувача гуртожитка. Проголосували проти у зв'язку з тим, що гуртожиток залишився, як то кажуть, сам по собі. Тобто такої будівлі в ЧОПі на балансі ніде не існує. Як розповідає голова об'єднання мешканців гуртожитку, у мерії ще 3 роки тому наробили плутанини з документами і на баланс пожильцям передали сусідню будівлю. Свого будинку мешканці утримувати наразі не хочуть, адже проблеми, пов'язані з будівлею, своїми коштами вони вирішити не у змозі. На камеру журналістам у мерії пообіцяли допомогти людям. Я дав лічне слово мешканцям, що я зроблю все для того, щоб зробити проєкт кошторисної документації. Ми її успішно зробили, є позитивний висновок, передбачаємо кошти на 2019 рік. Мешканці гуртожитку сподіваються, що обіцяні мером гроші таки виділять. І наступного року буде питання водовідведення буде розв'язане. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область.
Запорізькі поліцейські знайшли три порностудії, які облаштував чоловік з Дніпропетровщини. Усі вони були в орендованих квартирах, дві в Запоріжжі, одна у Кривому Розі. Цілодобово там працювало 12 дівчат. Під час обшуку правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, веб-камери та мобільні телефони. Організатор та його спільники затримані. Банду серійних крадіїв елітних автівок викрили на Київщині. За даними ГПУ, троє чоловіків викрадали ВІП-машини, перебивали номери кузова та двигуна і продавали. Під час затримання фігуранти спробували втекти, проте водій не впорався з кермуванням і авто зловмисників перекинулося. Злодіям загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. А у дитячому садку номер 14 у Дніпрі досі немає опалення. Температура в групах не піднімається вище 11 градусів, хоча за нормами має бути 19. І це при тому, що у місті вже другий тиждень триває опалювальний сезон. Чому в дошкільному закладі досі холодні батареї, з'ясовували мої колеги. До дитячого садка номер 14 не прийшло два десятки вихованців. Хтось захворів, а когось батьки залишили вдома. У групах холодніше, аніж на вулиці. Стовпчики термометра показує 11 градусів. Малеча закутана з ніг до голови. У спальнях увімкнули обігрівачі. Невозможно, наприклад, на дневний сон роздіти дитину і положити його як слідує спати. А от на прошлої неділі мені дитина прийшов і сказав: «Мама, мені в кроватку положили сніг». Було так холодно, що я думала, що в мене в кроватці сніг. У Дніпрі опалювальний сезон розпочався ще 22 жовтня. Відтоді батькам обіцяють, тепло з'явиться з дня на день. Керівництво закладу виправдовується, систему давно підготували, однак увімкнути не можуть. Немає лічильника і регулятора подачі газу. Та після того, як батьки почали скаржитися, до дитсадка навідалися газовики. Все це опломбировано представниками Дніпрогазу, чекається приказ о запуску котельні. Все це вважані хвилини, скажімо так, ну полчаса. Знімається блін, і подається газ на котельну і тепло в котельні. Хто має дати наказ про запуск, невідомо. Фірма, яка здійснювала реконструкцію котельні, на баланс міста її не передала. Тож, якщо зараз у теплопункт почне надходити газ, платити за нього доведеться йому, каже директор. Котельна потребує газ, який, за який хтось має розраховуватися, не підрядна організація. Я ще раз вам розказав, що в чому питання. Якщо якісь другі питання, то, будь ласка, департаментом, вони вам все роз'яснять. Контролювати готовність до опалювального сезону закладів соціальної сфери зобов'язані міські чиновники. Ось чому вони цього не зробили, дізнатися нам не вдалося. У міськраді коментувати ситуацію відмовилися. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На Запоріжжі у ДТП одна людина загинула, четверо травмовані. Аварія сталася на автошляху Енергодар-Дніпровка. Позашляховик перекинувся неподалік залізничного переїзду. Пасажирів і водія викинули назовні. Причини ДТП, а також особи загиблого і постраждалих встановлюють. Масштабна ДТП сталася в Перу. Загинули 18 людей, ще майже 40 поранені. На шосе поблизу озера Тітікака вантажівка в'їхала в пасажирський автобус. Рятувальники та місцеві жителі надали потерпілим першу медичну допомогу. Потім травмованих доправили до лікарні. Що спричинило аварію, наразі невідомо. В Камеруні озброєні бойовики викрили майже 80 учнів однієї зі шкіл міста Бамента. Нападники належать до угруповання Амба. Вони заявили, що відпустять заручників тільки після визнання Амбазонії, самопроголошеної держави на півдні Камеруну. Злочинців зараз шукають усі силові відомства країни, поки що без результату. У Дубаї міст метро розмалювали кольоровими муралами. Двоє художників із Перу та Домініканської республіки відтворили на опорах споруди підводний світ, космос та інші картини. Так міська влада намагається зробити мегаполіс гарнішим. У мерії навіть розробили спеціальний проект і запрошують митців взяти в ньому участь. Задумали, що мурали поступово з'являться і на інших мостах, зупинках та тунелях міста. Ми вибрали саме це місце, тому що тут зазвичай дуже гамірно. Багато людей різних національностей живуть неподалік і проходять тут дорогою на роботу. Усі ці витвори дуже креативні, і наша мета – спонукати людей думати нестандартно. Нехай ваш ранок буде різнобарвним та якомога яскравішим. А у мене поки що все. Дочекайтеся наступного випуску новин. Він буде о 9:00.